Інформація про величезну пляму нафтопродуктів біля пляжу Отрада не є підтвердженою і має маніпулятивний характер. Принаймні, так вважає директор обласного департаменту екології Алан Джіоїв. Нагадаємо, інформація щодо плями, яка дрейфує біля одеських пляжів, ЗМІ поширили напередодні. За словами Джіоїва, якість морської води значно покращилася з 21 червня, коли був зафіксований викид паливно-мастильних матеріалів через аварійний стан бонових загороджень. Представители экологической инспекции в Одесской области представили результаты отобранных вчера вечером проб акватории вокруг затонувшего судна «Дельфи». Значит, по результатам проб превышений не обнаружено на сегодняшний день, на данный момент, как бы уровень ГСМ составляет 0,05, что говорит об полном отсутствии превышении допустимых норм содержания нефтепродуктов в воде. Директор департаменту екології обладміністрації нагадав, що вже завтра власник судна має розпочати роботи з його підняття. Якщо найближчими днями жодної активності з боку власника не буде, за справу візьметься адміністрація морських портів України. Пріоритетний метод евакуації судна – без його розпилу. Механізм, простими словами, виглядить слідуючим образом. Внутрь судна закачується спеціальні ємкості, закачується воздух, судно піднімається, здвигається, після цього латаються ті отверстия, які є пробоїнами, і після цього буксировочне судно відтягує його в безпечне місце.